створіть домашній затишок разом з магазином Мирослава. В нас понад 500 найменувань текстильних товарів, комплекти постільної білизни, подушки, ковдри, пледи, скатертини, кухонні рушники, банні та для лазні. А наймолодшим – дитячі плюшки, іграшки ручної роботи, декоративні подарунки. І все це від провідних українських та іноземних виробників. Ми постійно орієнтуємось на відгуки наших покупців, тому асортимент коригуємо з урахуванням ваших побажань. А якщо потрібного товару не виявилося в наявності, ми привеземо його на ваше замовлення. В нас діє гнучка система знижок, постійно проводяться акції. Адреса магазину Мирослава – вулиця Любицька, 9А. Користуємося самі і вам рекомендуємо!